Це фотозвіти з місця освячення нового кладовища в містечку Рудки на Самбірщині. Разом з духовенством району і місцевими посадовцями відкриває полігон і нардеп Ярослав Дубневич. Ось його допис на Фейсбук про це. Нарешті остаточно вирішена багаторічна проблема із місцевим кладовищем. Та це було ще 22 жовтня. А так офіційно відкрите і освячене кладовище виглядає зараз. За 3 місяці тут не зробили нічого, каже колишній керівник міського житлово-комунального господарства Іван Колцьо. Вся ця поспішна показуха була під вибори ОТГ. Відкривалося 22 жовтня, а вибори були 29 жовтня. Тобто влада свою справу зробила і на тим закінчилося. Земельної ділянки навіть не обгородили належно. Якщо на місяць помирає 5 людей чи скільки, ховає далі на старому центрі. Нове кладовище мало б вирішити багаторічну проблему Рудок, бо розширювати діючий цвинтар в самому центрі містечка далі нікуди. Та свіжі могили гробарі й далі копають просто впритул до людських обійсть. Ось зовсім свіжий ряд, показують місцеві. Скільки людей похоронено, от подивіться, свіжі вже хрести. Вони далі туди. Ще трошечки, коли мене не буде вдома, вони ще й тут собі похоронять. Скажуть, ну так сталося, ну ж ніхто не буде викопувати труну, правда? Вони викопують старі могили і закопують кістки, то нам попід сіт, то просто викидають. Грунтові води з кладовища стікають прямісінько у криниці та городи рудківчан. Санітарно-захисна зона існує хіба що на папері. Відповідно санітарних правил, віддаль від місць поховання, від території цвинтара до житлової забудови 300 метрів. А це, застерігають фахівці, загрожує поширенням інфекційних захворювань. Міськраді Рудок визнають, наразі старий цвинтар діючий. Мовляв, межі не збільшують, там тільки підзахоронюють. Документи ж на нову ділянку за містом досі в процесі оформлення. Я думаю, десь з березня, що священники озвучать по церквах, що ми почнемо захоронення на новому кладовищі. Люди ще не готові. Люди привикли, що кладовище є в центрі, чуть не в центрі міста, і важко їх десь переконати. Тим часом місцева мешканка Мар'яна каже, цього року садити городину на своїй ділянці по сусідству зі свіжими могилами, певно, вже не буде. Боїться. Віталій Кубліков, Віталій Дорош, Західнет новини.